отрута, що вбиває все живе. Вантаж із такими етикетками невідомі фурами завозили у село на Черкащині. Лише напередодні ми розповідали про подібний злочин на Харківщині. І ось уже задихаються черкащани. Що за речовину привезли під людські городи, розбирались наші журналісти. Ось що пише, дивіться. Риба дохне, дерева сохнуть. Це ж усе провели, це ж все отут, сажано. Слышно? На цих каністрах уже страшні самі етикетки. Попереджають про небезпеку для всього живого. Всередині – залишки отрути. Чимало тари відкритої. Ці гори небезпечного непотребу виявили жителі села Червона Слобода неподалік своїх домівок, коли відчули нестерпний сморід. Сільські городи – за кілька десятків метрів. Наші городи виходять якраз на оцей забор, за яким сховані пестициди. Раніше якось шапока холодно, так було не чути. Зараз все піднялося в повітря, дихати нема чим. Небезпечний вантаж почали завозити сюди з 5 травня, каже охоронець. За добу по 3-4 фури. Це ж каністри з-під ядів, які нам сюди завезли на нашу територію. З розрешенням нашого директора. Сьогодні місцеві жителі зупинили ще дві вантажівки, які прямували на територію підприємства. Водії кажуть, їх найняли. Показують, що порожні. Мене заказали, щоб я їх вивіз. Зараз заїду, буду розбиратися. Ну то заїжджає і грузи. Уже все, позвонили, вже не треба. А що перевозити? Оборудовані. У сільраді пояснюють, раніше тут було підприємство, яке по всій області будувало дороги. Нині чия ця територія, не знають. Документів та договорів на неї у сільради немає. Немає на місці і керівника підприємства. Там ями викопані, інфільтрація йтиме у погріба, інфільтрація йтиме воду і досить небезпечно. Ми маємо тут це гербіцид, пестицид, звезений з невідомих регіонів. Де, з яких регіонів вони звезені, це невідомо. Нині тут працює комісія та правоохоронці. З'ясовують, хто власник і рахують збитки. Встановлено, що знаходиться тара упаковка від гербіцидів та пестицидів та інших груп товарів. Однією із причин і версій може бути, щоб даний тару упаковку переробляти на гранули і потім надалі експортувати. За фактом забруднення землі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Місцеві жителі ж просять якомога швидше вивезти страшний непотріб подалі від їхніх осель. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.